Василь Мисик. Стара-стара. Стара-стара, сухенький ніс посинів, обвис на плечах ватник, мабуть, синів, ще й дощ його осінній обважнив, обличчя темне, як от спеки жнив. Стоїть і думає, сини, онуки, всіх докохала, довела до літ, і як гілля, з якого знято плід, тепер їй зайвими здаються руки. І від полегкості не знає, як держати їх і що робити далі. Вив'язує із хусточки п'ятак, і два купує пряники линялі. Давно бажалось, от би й з'їла, та спинилася. Угледіла з-за тину на вулиці чиюсь малу дитину, і вже несе їй, може, сирота.